Друзі, всім добрий день. 19 лютого, я в Одесі. Ніч в Одесі пройшла спокійно, але ви всі знаєте, що ворог вчора намагався обстріляти нашу країну. В бік Харкова було випущено 4 дрона, і всі 4 знищені нашими силами ЗСУ. Велика подяка за захист, слава нашим героям, і не забуваємо донатити. Друзі, зараз дуже важлива наша з вами підтримка, тому що ви бачите, яка скрутна ситуація на фронті, ми повинні допомагати. Ми зараз з Расінькою вийшли на нашу прогулянку. Все ж таки ми йдемо на виставку Андрія Шитніка. Не знаю, чи вдасться сьогодні туди потрапити. Та що це волосся, чи ні? Але ми йдемо. Ми пам'ятаємо, що Бог любить троїцю. Сьогодні ми йдемо вдруге. Тому, може, і сьогодні не вийде, але ми не здаємося. Зараз ми проходимо біля будинку Грінберга. Ви пам'ятаєте, які тут красиві вітрини. Ми дивилися їх, коли була новорічна декорація. Зараз вітрини змінили. І я вам їх покажу в день, а потім ми ще прийдемо ввечері і подивимось при вечірньому світлі. Дивіться, оперний театр. І ось така романтична обстановочка. Класна. Квіти, зелень, ліхтар, тістечка і чайок, як я вчора казала, да, Растя, що ми таке любимо. Сісти так. Тут теж такий ліхтарик з квітами. Ну треба ввечері, ввечері прийдемо. Вони мої дівчата годуються. І тут лелеки. Лелеки, хатки. І така весна чи літо? Яка це весна? Це вже літо. Клас, да? Все, ми обов'язково ввечері прийдемо і подивимось на цю красу ввечері. Ми прийдемо то сьогодні ввечері, я не знаю, чи встигну я вставити саме в це відео. Якщо ні, то подивитесь завтра, але ми заснімемо обов'язково. Бо це вітрини, це як витвір мистецтва. Дуже красиво. Що таке? Нарастіна моя? Нарастіна моя? Не вздумай. Пішли, моя Растінька, пішли, моя сонечко. Да. Пішли. Ось яка кафешка з мішками. У вас таке буває, коли ваші здібності пробиться, грають не на вашу руку. Ось зараз у мене такий випадок. Я що сказала? Що це не факт, що ми попадемо на цю виставку, да? І ми на неї не попали. Тому що там закрите. А чому закрите? Тому що зараз повітряна тривога. І бібліотека не працює, виставка не працює. Я не можу. Хотілося б побачити ще одного, хоча б такого, не знаю, я там краще, не краще, а хоча б такого, як я, прихильника карикатур, який кожен день ходить на виставку і стукає в зачинені двері, стоїть перед... Ну, дійсно, ми зрасте, як якісь барани, приходимо, зачинено, приходимо, зачинено. Це капець якийсь. Ну що, прийдемо ще раз, вон раз це біжить, тин-тирин-тирин-тирин. А взагалі-то хоче зірвати імітати. Їдемо на морячка, після моря прийдемо. Друзі, йдемо до морячка. Ми трохи під'їхали від привозу на 5-му трамваї, декілька зупиночок. І зараз ми, я так планую, щоб ми опинилися на пляжі Собачка. Вчора ми закінчили свої походеньки на пляжі Дільфінчик. Наступний пляж іде Собачка. І от сьогодні у нас в планах пройтися від Собачки до Ланжерона. А де ми вийдемо, хто знає? Не знаю. Це все я інтуїтивно. Інтуїтивно під'їжджаю, інтуїтивно виходжу. Дивіться, яка красива будівля. Це якийсь санаторій. Такий старий, класний. Ну, ще раз. А он і море попереду. Круто. Ось і пляж Собачка попереду. І біля пляжу Собачки хто? Котики. Подивіться, які вони красиві, який красивий окрас. Растінька. Кісі, привітуль. Боже, які вони красиві. Кісюні, я вас сьогодні не кормлю, у мене нема що, треба купувати. Растя, ти взяла щось кіськам поїсти?
свою їжу треба було взяти. Ти не мрала. Боже, ну які вони красиві. Який колір. Біж. Ну що, підемо до морячка, підемо вниз. Сьогодні добре, що хоч небо видно, а то ми вже декілька днів туман, нічого не видно. Ні хмар, ні сонця, нічого. А це хоч хмаринки якісь. Є якісь фігурки з каміння. Ви пам'ятаєте, що був шторм? Оце коли сильний був взимку. Ми потім сюди приходили і все було, всі ці фігурки були знесені. А зараз все це є. Хтось відновив. Клас. Морічка, добрий день. У тебе вже з'явився якийсь то колір, такий зеленуватий. А то ми звикли тебе останніми днями бачити, що ти сірого кольору. А чому? А тому що ні сонечка нема, ні хмаринок нема. Ніхто не підсвічує твою красу. А зараз вже красиве наше морячка, і хмаринки є, хоча б хмаринки підсвічують. Уже радіємо і хмаринкам, бо той туман, то взагалі нічого не видно таке. Клас. Пішли кайфуліки на собачки, пляж собачка. Ви бачите, як в Одесі люблять тваринок, що навіть є пляж, собачка. Для собачок, що можна приходити, тут приходять різні, різних пород, різних розмірів, різних характерів. І всі дружно уживаються, всі купаються. Ще зі слів очевидців, що на цьому пляжі живуть щури. Ну мені здається, що вони живуть скрізь. Але чому кажуть, що на цьому пляжі? Тому що тут каміння. І що вони в каміннях, під камінням. Не знаю, чи правда, чи ні. Але казала жіночка одна таку страшну історію, що на початку літа сюди прийшов один чоловік після ринку, а в нього були з собою помідори. Він купував помідори на ринку, прийшов на морячка, залишив отут сітку з помідорами і пішов купатися. Купається і бачить, як щури, їх було декілька, тащать його помідори кудись в цю скелю. І все, і він не встиг забрати, залишився без помідор. Боже, таку страшну історію вона мені розказувала. Я кажу, та ви що? Вона каже, так. Так що будьте обережні, нічого не залишайте на березі, коли йдете купатися. Бо залишитесь без нічого. Костюня, м'яч ми не залишаємо на березі. В тебе ворона вже м'яч стирила. Ти хочеш, щоб щур стирив? Ти що? Якщо щур його стирить, то все, ми вже не заберемо. Я вже й не захочу після щура. Ще після ворони, ладно. А після щура ні, не треба нам такий м'яч. Друзі, подивіться, ми піднялися наверх, і що ми бачимо? Із каміння викладений герб. Він тут і був викладений, але шторма все зруйнували і хтось встановив. Оце так круто. Ось, бачите, видно так, що то герб. Растюня, а ти де, сонечко? Ти що, знущаєшся наді мною, а? Я її шукаю, вона йде поруч і мовчить. Ти чуєш, коли я кажу, Растя, то треба якось реагувати. Треба гавкнути, щось зробити. Я шукаю її, Растя. Я вже не знаю, що мені робити. О, мама мія. Вона поруч. Іде мовчки. Кисюні, добрий день. Дякую. Ну нічого. Ану, смачного, останнє.
останнє висипала, більше немає. Голодні, сонечки, боже мій. От як назло, стільки котів і всі голодні. Ну чому б вони всі прийшли? Бо голодні, а в мене нема що дати. От закінчилася, я не купила. Коли хожу з кормом, вони не голодні. Канатна дорога. Трохи розстроїлася за цих кіцяк, але бачу, що люди вон теж прийшли і годують. Так що все буде добре. Растюня! Де була? На полюванні? Ох і Растя! Друзі, я вчора вам розказувала історію про самокат і розказувала, і показувала, як Растя не дозволяє мені кататися на самокаті, що вона витворяє. А сама Растя, знаєте, і я згадала, що сама Растя, знаєте, на чому вона каталася? Не за що не вгадаєте. На банані. Так, на банані, який катає по морю. Ви всі каталися на банані? Мені здається, що не всі, а Растя каталася. Я не знаю, де це відео, чи є то відео, чи немає, фото, відео, щось є таке, що можна вам доказ якось, предоставити докази цієї подорожі Расті на банані. Але це було в Лазурному. Лазурне – це курортне містечко в Херсонській області, там де теж Чорне море. І звідти була така екскурсія, саме на банані, можна було проплисти на острів Джералгач. Сама поїздка займала десь 10-15 хвилин по морю, потім ви там по острову гуляєте десь півгодини, купаєтесь, гуляєте або годину і повертаєтесь назад. І я підходжу до цих хлопців, які займаються цією екскурсією, і кажу, можна я поїду разом з собачкою? Вони кажуть, звичайно, ні, вона може злякатися, стрибнути і таке інше. Може, в неї серце зупиниться. Такого ще не було, щоб собачки каталися на банані. Я кажу, буде. Я відповідаю за свою собачку. Це моя собачка і це моя відповідальність. Дозвольте мені, будь ласка. І вони кажуть, ну, якщо це ваша відповідальність, якщо ви... Растюня, а де м'яч? Побігла. Відліклась на Растю, продовжую далі свою історію, свою розповідь. Так, і я вмовила цих хлопців, вони дозволили взяти Растю з собою. Банан був двійний, подвійний такий. Два банана, а посередині таке дно ще. І ось коли ми їхали на острів, я її взяла. Андрія зі мною не було, він був на війні, а я їздила на вихідні з сестрою і з племінницею. Чи на один день навіть їздили ми, так. Да. І... Таня займалася, в неї ж була дитина маленька, Соня тоді була маленька, а я, вона слідкувала за Соні, а я Растіньку, коли ми їхали туди, я її взяла на ручки. І ось я тримаю Растіньку одною рукою, а другою тримаюся за банан. Банан же теж скаче на цих хвилях, там треба триматися, а то можна вилетіти. А вони ще так і роблять ці водії, що з переворотом, знаєте. Ну нам так не робили, нас звізли, це було так, як автівка, без переворотів, просто везе. Але все рівно хвилі є, швидкість є, він може перевернутися, тому треба було і самою триматися, щоб не вилетіти, і Растю тримати. А на зворотній шлях, то я Растю, я взяла з собою поводок, то я Растю прищепнула на поводок, і посадила її між бананів. І вона їхала, і десь в мене є відео, ну не знаю, де воно. От де воно може бути, в яких от соцсетях треба паритися. Як цей вітер дує, на неї вода морська, на неї бризкає,
і уші. Ці вухи. Наче крила метелика ці вухи. Це було так класно. Їй сподобалось. Вона не злякалася нічого. Да, Растінька, було таке? Расті, як і люди. Поки ми молоді, то відчуття страху немає. А тільки ми становимося трішки старше, то все, ми починаємо всього лякатися. Отак от і Растя. Молода і на банані, і там, і сям, оглядове колесо, поїхали. А з пірса, як вона пірнала, один раз. Випадково. Так загралася, що пірнула з пірсу там на ланжероні. Але потім не захотіла другий раз. Так, Растя? А зараз он взагалі на пірс не йде. Думаю, нема дурних. Ідіть самі, там може і хвиля бути, і все, що завгодно. І мені не дозволяє. Я тільки на самокат, вона мене кусає. А, Растінька? Та ще не пляж, чоловік все знов будує по-новому, лагодить все, що шторм. Ви пам'ятаєте, що ми були тут декілька днів тому і бачили, як шторм зруйнував знову пташиний пляж. Я думаю, де Растя? Подивіться, шукає, нема нічого, Растя. Все морем змила. Угу. Одесіт тратить пенсію на украшення пляжу. Я засняла там номер карти цьому чоловіку на допомогу на відновлення пташиного пляжу. Якщо хтось хоче, донатьте. Да, Растя? Ти пам'ятаєш, як ти на банані каталась? Я тільки що розказувала всім. Глядачі будуть в шоці. Хто би мог подумати, що Растя каталася на банані? Так. Друзі, ще хотіла поділитися з вами такою новиною. Благодійний фонд «Хочу кота» создав такий сайт, який так і називається «Хочу кота». Якщо в мене вийде, то посилання на цей сайт я закріплю в першому коментарі під цим відео. Що на цьому сайті ви можете побачити? Якщо ви захочете взяти собі якогось пухнастика, котика, то на цьому сайті у кожного котика, який шукає домівку, є своя сторінка. Там, де написано ім'я котика, що він любить, якісь особистості характеру. Дуже цікаво. Це, знаєте, як якийсь на Фейсбук, а це для котиків такі. Особиста справа котика. Всі котики з цього сайту здорові, привиті і стерилізовані. Тому, якщо хтось із вас хоче подарити любов котику, пухнастику, будь ласка, заходьте. Я сподіваюся, що в мене вийде поділитися цим посиланням. Переходьте за посиланням і шукайте собі друга. Так, Растя? Ми за те, щоб кожна тваринка мала свою сім'ю. І котики, і собачки. Вони всі дуже милі, дуже вірні і заслуговують на щасливе життя. І люблячу сім'ю. Жирончик, ми йдемо. Растя. Вон, бачите, корм і Растя. Корм і Растя. Ану, вперед. Растя, не виводь мене, не виводь. Вперед, я кажу. Пішли, сонечко. Що тут за прямий ефір? О, друзі, я сьогодні згадувала вам за пророчі здібності, коли я сказала, що Бог любить Троїцю, да, тому двома разами в нас не обійдеться похід на виставку карикатур. Ще стосовно пророчества. Знов. Растя! Ворона! Растя!
серед білого дня. Так, Растя? Растя? Боже, так я бігла, кричала, як ненормальна. Растя, Ворона, Растя! Всіх звала, а поряд же дівчина знімає, там чи прямий ефір, чи щось знімає. Уявляєте, як в неї на записі на той буде фоном, як я кричу. Растя! Растя! Ухи ворони! Ну це треба, а? Тепер повертаємось до моїх пророс. Пам'ятаєте, коли на Ланжероні з'явилася піаніна, я казала, що цей пляж стане місцем для всіх закоханих, і що саме тут будуть освічуватися в коханні. Так і сталося вже цієї неділі. Тобто вчора, коли був концерт, грав піаніст, була купа людей, хлопець зізнався в коханні своїй дівчині і запропонував їй руку і серце. Боже, це так мило! І мені, от я вам даю 100%, що це буде поширюватися, і що тут ще зроблять якийсь, я не знаю, символічний такий знак, типу каміння якогось, чи пам'ятника, чи не знаю що. От якогось каміння кохання поставлять. І тут будуть освічуватися і освічуватися. Це не перше і не останнє освічення і запропоновування руки та серця. Це 100%. Бо це дуже романтично, це піаніно, така красива музика, море, чайки. Вау, просто вау. Клас. Шкода, що ми не були присутні, Растя. Не були присутні, але бачили відео в телеграм-каналі. Ой, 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 ой
Хотіла побачити. Ростенька, ну прийшов вже до тебе. Ну чому ти, сонечко? Ти ж хотіла. Ростенька. Боже, скільки їх, вони всі до тебе, Ростя. Ой, ну це вообще. Ростюнечка, подивись, як до тебе, всі до тебе прийшли, всі, Боже мій, які ви красиві, всі дорості, всі дорості. Боже, це ж треба. Ротик відкриває, як він, Ростенька. До тебе, сонечко. Ну поспілкуйся ще з ними. Ти ж хотіла, ти ж сама сюди прийшла. Ростенька. Друзі, ми вийшли вже з дельфінарія. Подивіться на морячка, вже вечір. Ми не підемо вже на виставку, завтра підемо на виставку карикатур. А тривога, виявилося, що тривога закінчилася 1:30. А я щось пропустила цей момент і думала, тривога. Так би я і не потрапила в дельфінарій, якщо б я бачила, що тривога закінчилася. А так, яке шоу знов побачите ви, я під враженням. Слухайте, я не можу, я не знаю, як Рася, в мене емоції зашкалюють. Це дуже круто. Все, на цьому я закінчую своє відео, ми вже йдемо додому. Хотіла би подякувати нашим ЗСУ за захист. Сьогодні було збито, тільки що прочитала, 2 літака, Су-34, Су-35. Слава нашим героям! І не забуваємо донатити, приближаємо перемогу разом. Тож, ну все, на цьому закінчую, вам приємного перегляду. Я під таким враженням, я не можу, мене розпирає. Ростя, я люблю тебе. Все, вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока. Ростя, ти що? З дуба впала, пішли. Пішли. Растя. Ні. Давай, завтра прийдемо.